Путь к Богу в каждой потребе, ако з Отцом говор с Ним, ведь приступ к Божей велебе, чиз искал Христос Его Сын. Путь волай к Богу в сужені, кедь непрятеля в око зреш, он шетко в радость премені, лен з молитв Божди к нему беж. Будь отец твоє богатий, он зацне дари хце ті дать, ті веці, кторе не маш ти, у нього можеш дарма брать. Одяг поч тужбу не затай, поч не збавуйся радості, жадості шетки пред.